Лисківська громада є. Ми в перспективному плані, який ми подавали на Мінрегіон, на Кабмін, ми цю громаду зберігаємо, не чіпаємо. І я вважаю, що вона має бути працювати і має існувати. Так розпочав зустріч з представниками Плисківської ОТГ голова Чернігівської облдержадміністрації Андрій Прокопенко. 28 січня актив Плисківської громади приїхав до Чернігова, аби дізнатися про майбутнє своєї ОТГ. Адже до людей дійшли чутки про можливу реорганізацію. Жителі звернулися до нас, що така можливість у нас була розмова про те, що ми будемо приєднані до Борзни. Тому, коли звернулись люди, ми зібралися з депутатським корпусом, виконавчим комітетом, ініціативною групою. Дружненько поговорили, що нам потрібно звернутися до губернатора і запитати дійсно, що чекає в подальшому нашу громаду. Плисківська громада включає в себе 5 сіл, де проживають 2900 мешканців. Її бюджет торік склав 27 мільйонів гривень, 2 мільйона становила медична субвенція, 5 мільйонів – освітня. Ми плідно працювали 3 роки, ні в кого нічого не просячи, самі збільшуючи свій бюджет, забезпечуючи всі бюджетні установи, працюючи дійсно для своїх жителів. Плисківська громада невеличка, але активна і спроможна. За фінансовими показниками посідає 14-те місце в області. Ми започаткували своїй громаді надавати матеріальну допомогу при онкології, при інсультах, інфарктах і взагалі людям, які попали в складні життєві обставини. І по 5 тисяч гривень при народженні дитини. Ми в тому році більше 600 тисяч гривень на громаду потратили лише на матеріальну допомогу для жителів. Андрій Прокопенко запевнив, що обласна влада не ставить собі на меті зашкодити тим, хто працює. Я вважаю, що треба дати шанс. Тим більше, якщо люди вірять в те, що в них все вийде, то чому ми маємо цю надію забирати у людей? Губернатор також прийняв пропозицію приїхати на найближчі цікаві заходи, аби поспілкуватися з людьми.